загрішивши акафист Божої Матері, вспоминаємо інтересного святого, котрий іменується нині як єпископ Моравсько-Силезький Гораст у Чехословацькій церкві. Почому так інтересно нам цей святий, котрого церков приймає як великого святого, як мученика за віру Христову? Він же своє життя завершив у фашистському концлагері, переслідуваннях. А важно нам друге знати. Це був чоловік із римо-католицької сім'ї, талантливий юноша, скоро приобретая богословское образование, увидел, что старославянський или богослужебний язик православних дуже близький до старочеського. А тому він, изучая старочеський язик, дійшов, що церковнослав'янський язик – це фактично общий язик для слав'ян Європи. Так, ізучивши язик, він приблизився до богослуження православного. І от коли почалася Перша мірова війна, то Германія, Австро-Мадярщина напала на Сербію. Та провокацію зробив Гаврило Принцип, котрий застрілив австрійського герцога. Но не мусилася на тому починати війна. Австро-Венгрія чекала якийсь би повод почати війну. І от чехи, тоді словаки і русини карпатські не оправдували позицію Австро-Мадярщини, оскільки самі від Австро-Мадярщина вела себе дуже грубо по відношенню до слав'янських народів Австро-Мадярської імперії. Так були придавлені чеський язик, словацький язик, не був допущений в школу русинський язик, хоча він рахувався одним із державних язиків, на котрі Марія Тереза перевела державні документи. Але це не було достатньо, щоб малі народи, а їх було 70% імперії, тобто більше навіть, ніж австрійців і мадярів, то ясно, що коли почалася війна, малі європейські народи сочувствували і сербам, але потім, в тому ж самому 14 році, вся Європа бачила, як Австро-Мадярщина судила 94 або 96 активістів русинського движення, котрі почали повернення до святого православ'я. Із 600 людей, активістів, отобрали 94 або 96, і їх судили 4 роки, а почали із 14-го року. Тобто вже і Сербія знала за погану поведінку Австро-Мадярщини, бо переслідує православних русинов. Стало ясно, що остальним народам нічого чекати. Всі мають бути римо-католиками. Так звучав Венський двір для всіх граждан імперії. Власть, коли контролює або хоче контролювати релігію, вона мало що може допомогти, но поламле тільки много, що практично. Саме австро-мадярська власть, розпочавши війну проти православних русинов, організувавши 3 великі позорні судові антиправославні, антирусинські процеси у Сигеті, проставила і виставила про себе все населення імперії. І тому іменно в той час і приблизився до православ'я Матей Павлик, будущий єпископ Гораст. Він пізніше, вже в 20-му році, коли образується в перший раз в історії Чехословацька держава, по закону всі слав'янські народи об'єдналися у Лігу націй. І весь мір, ту Лігу націй, котра
пізніше переросла в Організацію Об'єднаних Націй. Всі слав'янські народи були вписані туди: чехи, словаки, русини, серби, хорвати і другі народи православної, там і поляки, другі. То всім було об'явлено: всі народи слав'янські, в тому числі і чехи, словаки і русини, получають кожний право на самовизначення. Тобто кожен народ, як словаки, так і чехи, і русини, мали право создати свою державу, свою церкву. І от Чехія создає свою православну церкву, і з числа 500 000 одійшовших від римокатолицької церкви чехів. Вони ведь і чехи рахували римокатолицьку релігію як релігію окупантів, австро-мадярів. А тому вони з удовольствием організували на першому своєму з'їзді так називаємо Чехословацьку православну церкву, але вона не мала юридичної сили, бо не було там єпіскопа. І тільки після того, як 19 августа 21 року у Ізі коло Хуста зібралося народне церковне собрання, котре восстановило Карпаторуську православну церкву русинську, в котрій був присутній єпіскоп екзарх сербської церкви Досифей Ніжський. Його присутність на тому соборі создала юридичні канонічні умови признання такого восстановлення і зразу ж рождало признання сербами етої церкви. І от через 10 днів Досифей йде в Прагу, і там проводять нове, друге собрання, другий собор. Той уже собор був уже більш канонічний, бо присутній був той же самий Досифей. І от був вибраний Матей Павел як представитель церкви, прийняв монашество, і в течение 10 днів його рукоположили в єпіскопа Моравського. Собор церковний, сам патріарх сербський Димитрій, Антоній Київський і сам Досифей, і ще один єпіскоп, і він став канонічним єпіскопом. Ну от гаразд їде у Америку, щоб там між чехами в Америці стати місіонером. Но поки він там ходив, чехи, котрі вийшли з католицької віри, вони не любили католицьку віру, но й православ'я їм було непонятно з постами, з такими вимогами, з канонічними правилами, і вони понакручували і здали такий катехизис, після котрого їхня община була відділена від православної церкви. Да й сам Гораст мусив претерпіти многі гонення. Но сам Гораст дав начало Чехословацької церкви. Пізніше, коли вже образувалася Карпаторуська православна церква наша, то вмішався Константинопольський патріарх у нашу церкву. Но сербський патріарх Димитрій затребував, щоб він не вмішувався, і висвяченого для Праги архієпископа Саватія, котрого тот направив і на Подкарпатську Русь, не вмішувався у діла Карпаторуської православної церкви Русинської. Так було підтверджено, і Константинополь відступився, і ми розвивалися під омофором патріарха Сербської православної церкви Димитрія. І далі, коли вже почалася Друга світова війна, то, уви, народи знову слав'янські пострадали. Пострадали страшно, тому що поділили Чехословакію на Чехію, Словакію, на Подкарпатську Русь. І в результаті на той момент було много проблем. Но наша церква Карпаторуська видержала, а от чеська не змогла у такій чистоті уберегти себе. Лише пізніше, після війни, вже помогли
слав'янські православні церкви, чеські церкви оформитися. Но що ми хочемо сказати, що іменно образ єпископа Горазда Моравського показує нам, що у середі чехів проблематичнося піднімало православ'я, бо вони не мали традиції, вони її втратили ще у часи Кирила і Мефодія, а тому не вдалося чехам і донині, в принципі, не вдалося чехам сформувати, тому що вмішалися туди повторно недавно знову Константинопольський патріарх. Но ми, взираючи на все це, свідчимо, чеська церква мала початок, і їй дав початок святий Гораст, той, котрий отверг там различні ліберальні погляди других людей, римокатоликів і протестантів, і сформував ядро будущої православної чеської церкви. Ми же сформували свою церкву, Карпаторуська православна церква формувалася під видом Мукачево-Пряшівської єпархії. Но коли кончилася війна, Совєтський Союз провів границю по Тисі, і Словакія, Пряшівщина відділилася, і тоді ми вже залишилися на цій стороні, тому православні русини, жителі Подкарпатської Руси, були приєднані до Совєтського Союзу, позже до радянської комуністичної України, но осталися православними своїми. І донині ми, жителі Закарпаття, носителі церкви нашої, тому що іменно так передавалася наша віра православна, дисципліна канонічна за всі 1150 років. Однако нам в інтернеті таке замічання зробив один уніатський священник і сказав, мов, можна ли подумати, це було дуже серйозне то собрання в Чехії, це було то серйозне собрання тут в Ізі, як ото могло бути, як вони восстанавливали. І вдруг не ми, а один із істориків відповів йому так: шановний отче з уніатської церкви, ведь у 45-му році у Львові церковний собор ліквідував Брестську унію. А потім у 47-му році на Мукачеві монастирьові на Чернечій горі собор уніатських священників ліквідував Ужгородську унію. І якщо вже унія була ліквідована і Брестська у Львові, і Ужгородська в Мукачеві, то яким образом восстановилася унія, коли розпався Совєтський Союз, і священників, ведь 1/3 відказалася взагалі від унії, 1/3 пішла на державну роботу, 1 частина потерпіла гоніння, ну іменно та частина, котра була в гонінні, вони несли в собі ту саму уніатську церкву, яку восстановили, і ні в Львові, ні у Мукачеві не проводили нові унії, не заключалися нові унії, а лише в носителях тих уніатів оформилося возрождення унії. Ну, оскільки у возрожденних уній не було так архієреїв, як було у православних, то православні зробили більш точно, не нарушивши ніякі вимоги, тому що возрождена була Карпаторуська православна церква по всім правилам. Но ще в завершенні скажемо, єпископ Горазд, ведь він много знав і о подвизі православних русинов, а люди многі виділи його, і многі з ним общалися наші, особливо ті люди, котрі займалися державним будуванням. Но нам важливо розуміти, що після війни закрилися границі, і Підкарпатська Русь під видом області Закарпатська область оказалася в складі Совєтського Союзу. І що було робити православним? Православні попросилися по благословенню патріарха Сербського войти в структуру Руської православної церкви. Тобто не просто пропали,
войшли в структуру. Но коли розпався Совєтський Союз, ми вийшли в структуру Української православної церкви. Но якщо тепер і Українська церква вже через пару місяців буде заборонена юридично, ми, жителі Закарпаття, всі, тому що священство і корінне населення, це 80%, ми носителі Карпаторуської православної церкви і в уставах вводимо лише свою назву і без всяких проблем можемо мати свій путь. Но однако, взирає на подвиг православних всієї України, взирає на подвиг наших митрополітів, взирає на подвиг останньої проповіді митрополіта Феодосія Черкаського, де він каже, що все-таки нам би треба не просто кожному відділитися, відбігнути. Приклад, могла би Галичина проситися під польську православну церкву, ми свою возрождаємо, у Буковині румуни можуть допомогти. Ні. Було предложено, якщо терпіти гонення за віру Христову, значить піти разом. І що би не стало, якими би ужасними санкціями, гоніння, судами, захватами храмів не пішли би проти нас, ми остаємося єдиній Українській православній церкві, де предстоятель блаженніший митрополіт Онуфрій. Святий Отче, мучениче Горазде Моравський, моли Бога за нас, щоб ми добре знали свою історію, берегли свою православну віру, котра в Закарпатті ніколи не переставала. Ми ведь не з'єдналися до Совєтського Союзу, як некі переселенці. То не ми пішли в Союз, Союз прийшов до нас, і ми осталися такі ж православні, які були при Кирилі і Мефодієві. І ти, Божа Мати, поможи нам бути мудрими громадянами України. Ми від цю державу будували, ми за них голосували. Вона, да й Українська православна церква, для нас весьма комфортна. Но якщо ви лише не вмішалися у то, люди не церковні. І ви всі святії, моліть Бога за нас, щоб Бог поміг нам бути добрими громадянами країни, но й добрими православними, бо лише так поступає, не купившись на розкол, на унії, на якісь секти, но держася твердо в своїй вірі, ми й тут діти Божі, а в вічності, в'єдно з мучеником Гораздом, і всіми святими православними зможемо наслідувати Царство Божої. Амінь.